депутатів на анонсовану міським головою сесію Смілянської міськради 30 липня вкотре не прийшли. Пояснити це рішення медикам, котрі зібралися з останньою надією отримати зароблене, довірили депутату Черкаської обласної ради. Більшість депутатів, яка сьогодні тут не присутня, дали ще чергове звернення сьогоднішнім числом зареєстроване. Один із екземплярів, а один оригінал передали через необхідні кабінети виконкому. Це звернення вони мені просили, щоб я зачитав його на Черкаській обласній раді, але я бачу, це недоречно. Я просто хочу озвучити для вас всіх. Міському голові Олексію Цепку, депутати Смілянської міської ради. Депутатське звернення. За 5 років керування містом Сміла вами та секретарем міської ради Віктором Федоренком наше місто доведено до критичного стану. Перше. Доведення КП «Водгео» до банкрутства. Борг складає понад 30 мільйонів гривень. Друге. Одноосібне прийняття боргу за газопостачання 86 мільйонів гривень секретарем міської ради Віктором Федоренком. Третє. Призначення непрофесійних управлінців на посади начальників управлінь та відділів. Четверте. Працевлаштування депутатів міської ради на керівні посади за рахунок їх прихильності до вас та Віктора Федоренка. П'яте. Незаконне призначення виконуючого обов'язки першого заступника міського голови Павла Смолікова, працевлаштування та виплата коштів його родині за рахунок громади міста. Хочемо, я до кінця прочитаю, хочемо зазначити про те, що критичною точкою стала ваша зневага до працівників медичної галузі. Тому ми, депутати міської ради, підтримуємо протест медиків та вимагаємо, перше, публічні вибачення перед громадою та медичними працівниками від вас та вашого підлеглого Павла Смолікова. Друге. Звільнення з посади незаконно призначена Павла Смолікова та звільнення його родини з органів місцевого самоврядування міста Сміла. Родина, нежели, третє. Третє. Поновлення Миколи Стуженка на посаді начальника управління охорони здоров'я. Четверте. Негайне підписання та виконання рішення сесії Смілянської міської ради про виплату заробітної плати медичним працівникам, чого вони тут, яке було прийнято більшістю депутатів 2.06.20. І останнє. У разі невиконання наших вимог, ми, депутати Смілянської міської ради, будемо ініціювати вашу відставку з посади міського голови. Не здивовані звинуваченнями, посадовці апелювали з трибуни. Проте люди не почули нічого нового. Була затронута моя фамілія, я хочу на неї відповісти на ці питання. Перше, по водоканалу. Чому ми залізли в такі борги? Коли був борг 8 мільйонів, я перший ініціював заплатити однією сумою, і щоб вийти один день з цих боргової ями і піти нормально. Хто забаркадірував буде це рішення? Ольга Петрівна Нікітченко. Тому що чого? Це ж Абажей. Депутат з другої сторони, там директор. Не дамо. Не дали. А зараз вони підписуються з другої сторони. Шановні, тут депутати знають ситуацію. Вони знають, про що я говорю. Раз. Друге. Депутат обласної ради каже неправду. І якщо наші депутати будуть такі в області і в державі, то не буде в Україні толку ніколи. 86 мільйонів. Одноосібно. Ну, це було рішення Ради. Раз. І підписував не я як юридична особа, а як представник влади за реструктуризацію, не за борги. Не путайте, не обманюйте людей. Емоційну напругу у залі вдалося трохи зняти депутату Верховної Ради України Василю Німченку, котрий, як і обіцяв, приїхав на сесію, де мали вирішити питання медпрацівників. Мало місце неправильне відношення і до депутатів, і до виборців. Шановні колеги, я це підтверджую. Я це підтверджую. І перше, і друге. Я хочу сказати, що єдиний закон стосовно органу представницької влади, де прямо в законі записано про недопустимість власть тримаючих, якими є керівники органів місцевого самоуправління, грубити, прямо написано в законі, принижувати своїми діями депутатський корпус, принижувати своїми діями людей.
виборців, які поставили їх на це крісло. І тому ми тут вели мову про те, що це є недопустимим. І я хочу вам сказати, що я думаю, що консенсус з цього приводу знайдений, і Олексій Олександрович десь бачить, що є питання, я думаю, що він сам про це скаже. Друге питання. Я хочу сказати, шановні колеги, що в мене в руках заява про звільнення пана Смолікова, завірена і все, і є розпорядження. Павло Смоліков і не мав права обіймати цю посаду без рішення сесії, зауважив Василь Німченко. Та нині не це вже головне. Я сказав відверто, що призначення виконуючого обов'язків не вписується в законодавство про місцеві органи самоврядування. Це вирішує виключно Рада. Це може назначити виконуючим обов'язки, якщо ви на те пішло, то теж Рада тільки. 19-те засідання на сьогоднішній день ми не можемо вирішити основні питання, які потребують негайного вирішення. Це оплата праці медиків, а їх біля 400, наскільки я бачив інформацію, біля 400 осіб, це 400 сімей. Це проблема чи ні? То, що на сьогоднішній день є розпорядження про звільнення тої особи, яка дійсно ображала не тільки Валентину Михайлівну, він обозвався всіх інвалідів медичних працівниками. Є це на аудіозаписі, це є факт. Я вважаю, це є перший крок, дійсно це є якийсь перший компроміс. Я трішечки, чесно кажучи, здивований на інших депутатів, які не прийшли сьогодні, бо все ж таки ми хотіли сьогодні вже поставити цю крапку цьому. Стосовно мене поновлення, я, чесно кажучи, не хотів би, щоб Олексій Олександрович розпорядженням поновляв. Я подав уже рішення арбітражний Черкаський суд сьогодні зранку. 100% буде... адміністративно-окружний Черкаський суд. 100% буде, я впевнений, поновлення, бо дуже багато низка норм нормативно було порушено. То це вже виключно моє вже індивідуальне вже порушення мої права. То я вже буду їх відстоювати. Головна наша сьогоднішня ціль, це дійсно було перше. Це все ж таки хотілося вибачення. На жаль, ми їх не дочекалися. Ну, це залежить дійсно від виховання даної людини, яка є. Ну, більш того, сьогодні навіть Сергій Ярославович підтвердив, що коли даже виборчий процес було, постійно жінок ображав. Мабуть, це нормально, може так його в сім'ї виховували, так може він виховувався, так і росте в такій середі. Може це дійсно для нього це нормальне явище. Але те, що перший крок пішов, це вже є добре. Добре, що Олексій Олександрович все ж таки дослухався і починається якийсь певний діалог. Хотілося б, щоб цей діалог продовжувався, хотілося б, щоб в частині отой сесії 122, там де депутати, де було розподілено кошти на медикаменти та пільгові медикаменти та заробітну плату, було все ж таки дослуховано Олексія Олександровича. Зібрана знову бюджетна комісія розглянути питання стосовно додаткового до виділення цих коштів. Це єдиний вихід на сьогоднішній день, який ми можемо закінчити цей шлях. Люди, котрі прийшли на сесію, просили єдине – виплатити їм зароблене або усіх посадовців, неспроможних вирішити ситуацію, скласти повноваження і добровільно піти у відставку. А на сьогоднішній день немає ні депутатів, немає роботи міського голови. Він став заручниками роботи секретаря міської ради і його юридичного відділу. Це я вам скажу конкретно. І тих людей, яких він привів з собою сюди, починаючи з першого робочого дня і по сьогоднішній. Це я вам скажу серйозно. Дайте людям зарплату. Людям дійсно нема що їсти. Ми не можемо отримувати сім'ї тих людей, які працюють з нами. У нас теж кінчаються свої резерви. Майте совість. Ви казали, що 200 тисяч своїх віддасте медикам. Дайте от тій жіночці, що плаче. Дайте їй гроші, нехай накормить дитину. А не на базарі стоїть і каже, що Ціпко мені дозволив купити виноград. Вам не стидно? Той мільйон, що ви взяли мені на оце. Щоб нехай витягне гроші з цієї дасть людини. Надо сесію, що витягнув. Ви ж їх отримали, дайте людині. Я не отримав, ти що звернувся? Та не треба мене обзивати, підійти на себе. Ти будеш на себе, хто ти, не треба мене ображати. Якщо не збереться сесія, голова міста, секретарі і всі батьки,
Морські командири повинні взяти шинель і покинути посаду. Цього разу питання працівників галузі охорони здоров'я Сміли також не вирішили. Міський голова пообіцяв вчергове провести перемовини з депутатами і скликати сесію міськради на початку вже наступного тижня. Працює наша первинка. В закладах зранку всі приймаються, потім на 2 години виходять на акцію протесту. Завтра знову вона повинна відбутися, тому що ми вирішили, що ми завтра знову виходимо. А потім поліклініки працюють в звичному режимі. Тобто буквально чергові лікарі, там санітарочки, реєстратори залишаються на 2 години. Все остальне працює. Лікарня працює, вона завжди працювала. Первинка працює. А тим більше, чим попасти до лікаря вузьких спеціальностей, треба направлення тільки від первинки. Тобто все працює. Кров, яку потрібно було відвезти на Черкаси, її повезли. Всі дослідження, всі аналізи на коронавірус беруться. Це неправда, що ми не працюємо. Ми працюємо, тільки деякі години ми працюємо в звуженому режимі. От і все. Тепер у нас залишається вимога виплати заробітної плати. І, мабуть, залишається вимога, ми будемо просити 24 депутати і будемо просити про звільнення мера. Я вважаю так, якби я не виконувала своїх професійних обов'язків, я повинна встати і піти. Ми так вважаємо мер. Мер, який не може знайти компромісу між депутатами, він повинен покинути цю посаду, прийде людина і знайде компроміс, і все буде добре. Тому що тут вже йде конфронтація між мером і депутатами. Я думаю, що вона не вирішиться, а до жовтня місяця ми просто не можемо чекати. Люди полишили зал, обурені таким відношенням з боку депутатів та керманичів міста. Вони запевнили, продовжуватимуть шукати підтримки на різних щаблях влади і домагатися соціальної справедливості. Що тут твориться таке, коли органи місцевого самоуправління, представники влади органів самоуправління не можуть забезпечити належну діяльність ради. Що за цим стоїть? Ви ж бачите, 19 засідань з одного питання. Тому я і запропонував, що якщо вони слідуючу сесію зривають, значить голова не може забезпечити командування належним чином роботу ради. І тому він повинен покинути посаду. І взагалі і депутатський корпус повинен саморозпуститись, якщо він вже не розпущений до пределу. Що мені вбачається?